Кашель у дитини, мабуть, це один із найчастіших приводів для батьківського занепокоєння. Правда? Ну, погодьтеся, цей звук заважає спати, гратися і, чесно кажучи, викликає неабиякий стрес у всій родині. Але перш ніж бігти до аптечки, давайте розберемося, що ж насправді відбувається в організмі. І от, дитина починає кашляти. Яка перша думка? Ну, для багатьох, звісно ж, це сироп від кашлю. Здається, що це найшвидший і найпростіший спосіб допомогти. Еге ж? І знаєте, це інстинктивне бажання полегшити стан дитини, воно абсолютно зрозуміле. І це ж абсолютно природно. Коли дитина хворіє, ми хочемо зробити все, от просто все можливе, щоб їй стало легше. Бажання дати якісь ліки – це ж прояв турботи, така собі спроба негайно впоратися з проблемою. Бо ж кашель – це не просто якийсь там звук. Він порушує весь звичний ритм життя. Дитина не може спокійно спати, а разом з нею і вся родина. Це, звичайно, впливає і на настрій, і на апетит, і на бажання гратися та вчитися. Тож, звісно, наше занепокоєння цілком обґрунтоване. Гаразд, давайте тепер розбиратися по суті. Дуже важливо, знаєте, змінити погляд на сам кашель. Це не хвороба як така, це скоріше корисна така собі вбудована функція нашого організму, справжній механізм захисту. От що нам каже наука. Кашель – це такий потужний рефлекс, мета якого – очистити дихальні шляхи. Можна навіть назвати його двірником для легень. Так, саме двірником. Він допомагає виштовхнути назовні все зайве – і слиз, і мікроби, і пил. Тобто виходить, що пригнічуючи кашель, ми, по суті, заважаємо організму боротися з інфекцією і самоочищуватись. А механізм насправді дуже простий і водночас геніальний. Рецептори помічають якийсь подразник, мозок отримує сигнал і бах, дає команду м'язам різко скоротитися. І цей потужний потік повітря буквально вимітає все, що заважає з дихальних шляхів. Уявляєте? Пригнічувати цей процес – це ж просто заважати організму виконувати свою роботу. Тут важливо розрізняти. Є гострий кашель, який зазвичай супроводжує ГРВІ і триває до 4 тижнів. А от якщо кашель ніяк не минає довше, це вже, знаєте, хронічний. І це серйозний привід обов'язково звернутися до лікаря. Просто щоб ви розуміли, у цьому нашому розборі ми говоримо саме про гострий кашель. А тепер ключовий момент. Попри шалену популярність, безрецептурні засоби від кашлю для дітей не тільки не мають доведеної ефективності, вони ще й можуть бути небезпечними. І це, щоб ви розуміли, не чиясь особиста думка, а консенсусна позиція провідних медичних організацій світу. І ось, будь ласка, ключовий висновок. Це не просто слова, а цитата з авторитетного медичного журналу. Потенційно серйозні побічні ефекти. От просто вдумайтеся в ці слова. Це саме те, на що варто звернути увагу, особливо, коли йдеться про маленьких дітей. І от один із найбільших ризиків пов'язаний з муколітиками, тобто сиропами, що розріджують мокротиння. Дивіться, у дорослого сильні дихальні м'язи, і він легко все це відкашлює. А от у маленької дитини, особливо до 4-5 років, м'язи ще слабкі, і кашльовий поштовх, він не такий потужний. І що виходить? Сироп стимулює утворення величезної кількості слизу, але дитина просто фізично не може його ефективно вивести. Цей слиз накопичується, застоюється, і це може призвести до серйозних ускладнень. Ось це і називають ефектом затоплення легень. Отже, що ж робити? Вирішальний момент – це переключити свою увагу. Не намагатися зупинити кашель, а спостерігати за справжніми тривожними сигналами. Треба чітко знати, коли ситуація вимагає негайного, от просто негайного втручання лікаря. А ось і є той самий список симптомів, які, просто не можна ігнорувати. Справді, запам'ятайте їх. Задишка, втягнення шкіри між ребрами під час дихання, дивні звуки, наприклад, такий гавкаючий кашель, проблеми з годуванням, або якщо кашель почався раптово, після того, як дитина могла щось вдихнути. Все це так звані червоні прапорці. В таких випадках самолікування може бути дуже небезпечним і потрібна консультація фахівця негайно. А це просто для ілюстрації. Подивіться, наскільки складним може бути алгоритм діагностики хронічного кашлю. Це ж ціла схема. І вона чудово показує, що тривалий кашель – це точно не те, що можна лікувати самостійно якимось сиропчиком. Тут потрібен системний підхід і, звичайно ж, професійна оцінка.
То що ж робити? На щастя, існують абсолютно безпечні та ефективні способи допомогти дитині почуватися краще, не вдаваючись до ризикованих препаратів. І це, можна сказати, такий собі план дій, що заснований на доказовій медицині. Отже, ось ключові поради. Перше – багато пити. Це робить слиз рідшим абсолютно природним шляхом. Друге – прохолодне вологе повітря. Воно чудово заспокоює дихальні шляхи. Дуже важливо прибрати будь-які подразники, особливо тютюновий дим, це навіть не обговорюється. І, звичайно, обійми та заспокоєння. Це теж ліки, повірте. Щодо меду, так, для дітей старше року він може трохи полегшити першіння в горлі. Але ніколи не давайте мед немовлятам. Це важливо через ризик ботулізму. Запам'ятайте, ці прості дії створюють комфортні умови, щоб організм сам своїми силами впорався з хворобою. Отже, давайте підсумуємо. Найголовніше – перше – довіряти захисним силам організму дитини. Друге – знати тривожні сигнали, які вимагають уваги лікаря. І третє – зосередитися на створенні комфорту. Такий підхід, знаєте, не тільки набагато безпечніший, але й набагато ефективніший у довгостроковій перспективі.